Вдвічі дорожче, аніж минулоріч, варення їститимуть вінничани цієї зими. Зростання цін на фрукти, ягоди та цукор примусило багатьох робити заготівлі лише з того, що виросло у власному саду. Решту взагалі відмовилися від зимових ласощів. Тему досліджувала наша Тетяна Орлова. Надія Василівна солодкі заготівлі робить щороку. Із фруктів та ягід, вирощених власноруч. Каже, пригощатиме сина з родиною і маму. Сама з чоловіком теж не проти поласувати взимку солоденьким. Уже купила мішок цукру за 500 гривень. Минулого року, каже, було удвічі дешевше. В цьому році не було, що варити. Ні в роділі, ні черешні, ні вишні. Нічого, а так малина, яблуки, груші. А от у Віри Гаврилівни ця зима буде не такою солодкою, як минула. Компоти та джеми вона вирішила не варити. Каже, тепер вони розкіш, тож доведеться обійтись. Вона багато піднялася, так що було його не стоїти. Сахар 11 гривень, а ягода була десь по 15, по 20. Купувати солодкі заготівлі в магазинах – теж не варіант. Для одних – через ціну, для інших – через принципи. Жінку з хати вигнати треба, і ці магазини варення купляти. На свою пенсію не купиш того варення, воно теж не дешеве. Аграрії вінничан заспокоювати не беруться. Кажуть, вартість добрив, паливно-мастильних матеріалів та насіння зросла. Ситуацію не рятують ні минулорічний запас цукру у засіках сільгоспідприємств, ні високий приріст солодкого кореня. Якщо взяти по собі вартості і по ціні, та яка склалася, то зараз дуже важко прогнозувати, тому що собівартість тони в минулому році складала біля 6 тисяч. У цьому році вона складає біля 9–9,5 тисяч гривень на гектар. Кожен п'ятий кілограм цукру в державі Вінницький, кажуть виробники. Але продати його із зиском їм щороку стає важче. Цукроварні банкрутують і закриваються. Лише 2 роки назад в області куріли 19 заводів. Тепер їх тільки 9. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».